Привіт всім, мене звати Катерина. Сьогодні ми знаходимося у громадському приміщенні «Діалог», куди нас запросила пані Христина. Пані Христина – музикознавець, дослідниця сучасного бандурного мистецтва, також учасниця дуету «Бандурчело» і керівниця хору українського в Берліні «Мальви». Пані Христина, розкажіть нам, будь ласка, про вашу діяльність, як ви тут опинилися, як взагалі, як все це почало відбуватися, така масштабна діяльність у Берліні? Добрий день, пані Катерина, мені дуже приємно з вами сьогодні поспілкуватися. Так, в Німеччину я переїхала у березні 22-го року, і вже у квітні я отримала стипендію в Інституті музикознавчих досліджень як музикознавиця. Так, за 9 місяців роботи в інституті я написала статтю про бандуру, про сучасну бандуру, зокрема. Так, сучасна бандура як уособлення культурного коду українців. Я писала про бандуристів часи Другої світової війни та сьогодення. Так, окрім своєї музикознавчої діяльності, відвідування наукових колоквіумів та презентації своєї роботи в Берліні та в Україні, я також є учасницею дуету «Бандурчело». Так, «Бандурчело» – це дует двох дівчат, які закохані в українську культуру. Моя партнерка Ізабела Бранко, вона є італійка, її мама з Німеччини, от, і вона володіє 6 мовами, зокрема українською. Нічого собі, як так, цікаво. І ми разом з нею виконуємо здебільшого українські пісні, це як і авторські мелодії, наприклад, львівської композиторки Оксани Герасименко «Мелодія блакитного неба» або Ярослава Джуся «Фантазія весни». Також ми граємо народні пісні, наприклад, «Вербова дощечка». Але більшість нашого репертуару все-таки складається з інді-соул-музики української бандуристки Марини Круть. Так, також ми виконуємо італійську, каталонську музику. Так, за час нашого існування дуету ми почали у травні 23-го року. Ми давали досить багато концертів спільно з організацію «Червона калина», яка тут є в Берліні, нас запрошували, ми ходили на демонстрації, виконували там українські пісні, підтримували наших людей. І це для нас було дуже великою честю. І так. Пані Христина, розкажіть нам, будь ласка, більш детальну інформацію про хор, які організації вас запрошують. Де ви виступаєте? Як часто, можливо? Так, хор насправді почав тут існувати на базі клубу «Діалог». Це клуб і організація, яка допомагає мігрантам. Так, вже 35 років в Берліні. Чудово. І вони почали в вересні минулого року, а я вже доєдналася в лютому. Угу. Так, і для мене це насправді дуже цікавий досвід і трішки виклик, бо люди тут зі своєї країни, з кожного регіону. І дуже цікаво, що всі ми об'єднані любов'ю до нашої культури і пісні. І для нас важливо знайомити закордонного глядача з українською піснею, з її красою. Так. І зараз у нас були концерти, трішки ми, зокрема, виступали на демонстраціях, на яких запрошувала нас «Червона калина» організація. Так. От, і буквально нещодавно у нас був виступ в церкві, ми співали нашу повну програму, також я кликала дівчат інструменталістів, вони нас підтримували, було дуже гарно. Так, а зараз ми готуємось до Різдва, до колядок, так, будемо. Тобто гарно. У вас є такі масштабні більш плани? Так, ми хочемо об'єднати українську мову, німецьку, англійську і співати таку одну велику спільну колядку. Mm. Так, думаю, це буде гарно. Пані Христина, я вам дуже вдячна за вашу діяльність, за те, що ви розповсюджуєте культуру, показуєте українську у Берліні. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую. Бо тільки разом, об'єднуючись, ми можемо чогось досягти. Дякую вам. І слава Україні! Героям слава!